Ну що, морфін МП-600. Ось такий вам неприємно, а мені приємно, бо це міні-ПК. Металевий, прикольний, на Radeon 9-му, на Ryzen 9-му 8945HS, дуже потужному процесорі до 5,2 ГГц. 32 ГБ LPDDR5 пам'яті, 2 LANA G45 по 2,5 ГБ, і ще, що саме цікаве, там є в нас графіка 780M на RDNA 3, на якій ви зможете грати навіть у кіберпанк на нормальних, більш-менш нормальних FPS, на середніх налаштуваннях до 50, і це дуже-дуже приємно. А приємно це тому, що ціна досить нормальна, така демократична, і це такий повний собі аналог Ser 8 від Білінку, але це Morphine. І знаєте, чим він відрізняється? В ньому можна поставити три SSD-шники, два M2 NVMe PCI-Express 4 і один M 2,5-дюймовий SATA 3. І в нього ще розділене охолодження, зараз на розпаковці побачите. Ну і, чесно кажучи, не все так добре, як я зараз описую, бо тут слабкий Wi-Fi модуль, який треба би замінити. А також мені не подобається, що лише один Thunderbolt 4 і немає його позаду, він тільки спереду. Ну то вже таке, смаковщина. Коротше кажучи, зараз розпакуємо, подивимось, скільки коштує, потестуємо і зробимо висновки. Подивимось на його комплектність. Сам по собі морфінчик в нас є. І давайте відразу проговорю, що в нас тут ще є. Адаптер на 120 Вт. В нас є HDMI дріт, є ось таке кріплення для стелі, є ось такі гвинтики там якісь для кріплення і для жорсткого диску. До того ж, у нас є додатковий радіатор для додаткового SSD і є ось такий перехідничок на SATA, якщо ви захочете ставити ще додатковий 2,5-дюймовий диск, бо тут є ще два NVMe-шки. Сам по собі морфінчик. Попереду в нас дві USB-шки 3.2, є в нас USB Type-C, USB 4, Thunderbolt 4. Він металевий, зверху в нас глянець, такий дуже глянцевий пластик, який дуже маркий. Позаду в нас два LANA G45 по 2,5 ГБ, DisplayPort версія 1.4, HDMI, 3 USB 2.0 і 1 USB 3.2. Вхід для живлення і отвір для навушників 3.5. Давайте зараз його розберемо. Нам потрібно щось, щоб не поцарапати його. Давайте його отаким чином поставимо. Ніжки в нас ось такі наклею, вони кліються, і подивимось, що ж у нас там цікавого під кришкою. Наша улюблена викрутка, Оленка, ну закинь хлопцям посилання на викрутку. Добре, але спочатку знову відео. Так, відкрутили, а як його зняти? Це все добре, звісно, а як його зняти? Один вам невеличкий лайфхак. Якщо не знаєте, як зняти кришку, вкручуєте гвинтик і все. Так, тут в нас охолодження. Блін, я все розумію. Але як верхню кришку зняти, щоб поставити додатковий жорсткий диск? Та ладно, слухайте. Тут прийдеться що, все знімати? Щось я не вірю у це. А, блін, оце ми, Семен Семенович. Дивіться, тут в нас охолодження, тут в нас є додатковий NVMe, бачите, NVMe адаптер, ну, тут є NVMe гнездо. Скажімо так, сюди ми можемо ставити PCI-Express 4 диск. Побачили? Це прикольно. Знизу у нас процесор, знімати його не будемо, щоб не порушувати цілісність системи охолодження. А тут в нас є ще один момент, дуже цікавий. Зараз покажу. Тільки зараз зрозумів. Дуже незвична конструкція для мене. Так, це ми щось відкрутили, що далі? О, все. І воно відкрилося. Дивіться, що в нас тут. Тут в нас є
перший SSD-шник, це Crucial. Ніфіга собі, вони Crucial сюди поставили. Це Crucial на 512 чи на 500 гігабайт, не пам'ятаю. Далі подивимось. Формату 2280 PCI Express 4. Сюди в нас, тут у нас стоїть адаптер. Це Mediatek. В принципі, такий собі середнячок, я б замінив би. Далі. В нас тут стоїть пам'ять. Дві плашки Crucial теж дуже непогано. Слухай, ніфіга собі, брендова пам'ять, брендові SSD-шники. Це дуже прикольно, прикольно. І сюди ще можна поставити M2 SATA диск, звичайний SATA диск. Ось, будь ласка, тут конектори в нас, бачите? Ми робимо конектор раз, конектор два, і ось таким чином він сюди конектиться, тут є в нас посадове місце, і сюди конектиться, і тут він розміщується. У нас тут є чим його закріпити, тут є гвинтик і все інше. Тож, дуже прикольна річ, скажу я вам, ми будемо, мабуть, переходити вже його і тестувати. Бачите, тут додаткове охолодження для SSD-дисків і пам'яті. Ну що, морфінчик вже морфайн. Розібрали, подивились. Давайте тепер подивимось, скільки ж він коштує. А коштує він дуже цікаві гроші. Бо версія R9-8945HS коштує лише 589 баксів за версію 16 на 500. На Алішки його можна, це на фірмовому сайті, на Алішки його можна взяти за 634 бакси. Відразу кажу, трохи дорожче, бо ну, неможливо знайти. Буває таке, що ти не можеш купити в Україну, наприклад, з світового сайту. Вони не відправляють кудись, чи то воно там знаходиться, чи PayPal нормально потрібен. А коли ти спробуєш через PayPal заплатити, тут там ще комісію в мене була така фігня. Коротше, тому Алішку теж вам покладу опис під цим відео і посилання на фірмовий сайт. А ще, знаєте що, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, а ще розіграші. А який розіграш? Ми зараз що розіграємо? Power-станцію. Невеличку, але Power-станцію і дуже крутелезний TV-бокс Yugus SK01 за $200. Усі умови у опису під цим відео. Давайте так, подивимось на те, які конфігурації є. Є ще Ryzen 9 7940HS, і коштує він набагато дешевше. Повернемось і подивимось, що нам сам виробник пропонує. Пропонує він нам штучно-інтелектуально заряджений з супербовою перформанс, супербовим перформансом 65-ваттним TDP і двоканальною DDR-пам'яттю, п'ятою DDR5 пам'яттю міні-ПК. І тут, знаєте, як 7 причин обрати M600, AMD Ryzen 9-8945HS з кешем 3-го рівня на 16 МБ, 8 ядер, 16 потоків, до 5,2 ГГц, до речі, ми отримали трохи більше, ніж 5,2. Також в нас графіка RDNA 3 на чіпові Radeon 780M з тактовою частотою 2800 МГц. Дуже прикольний, я дуже люблю цей чіп, бо ви отримаєте нормальні показники FPS в таких іграшках, як Cyberpunk, наприклад, чи PUBG, чи Horizon Zero Dawn. Практично усі іграшки ви зможете тут грати. USB 4 мультифункціональний порт з заряджанням чи з підтримкою eGPU. До того ж, в нас є 2 LANA J45 по 2,5 гігабіти, і вони заявляють, що в них дуже прикольно з температурою 80 градусів. Але ми перевіримо трохи іншими способами. Я AIDA стрес-тест вже не довіряю дуже давно, тому ми трохи по-іншому тестуємо саме тести на температуру. Тут у нас показники ігрової потужності. У PUBG вони пишуть 65-88 FPS. Я підтверджую, на середніх налаштуваннях ви дійсно отримаєте саме такий FPS. Тут не показаний Cyberpunk, але ви подивитесь далі, скільки він буде нам показувати FPS. До того ж, ми протестували ще додатково танчики, звісно, і протестували Horizon Zero Dawn. Ну, і інші показники FPS, я навіть CS2 не запускав, бо дійсно від 70 до 108 FPS спокійно працює. Дуже швидка пам'ять, до 64 ГБ можна підняти, і 5600 МГц у нас частота. Ви вже це бачили на розборочці. Тепер
в нас 3 SSD можна поставити. Звичайний 2,5 дюйма і 2 PCI-Express 4 NVMe диски. Охолодження. Тут звичайне ноутбучне охолодження, досить непогано зроблене, двокулерне, незалежне. І, звісно, він не дуже сильно гріється. Він підходить, ну, він підтримує мультимоніторинг, звісно, він підходить для програм монтажу відео по типу Adobe Premiere, After Effects, Photoshop, спокійно він працює з ними. У Adobe Premiere він більше, ніж 40 FPS на люту видає предогляд, тому ви спокійно можете монтувати. Я вже колись робив огляди на AMD Ryzen процесорах і вже показував, що він монтує на 780M, тому я навіть на цьому зупинятися не буду. Це, ну, якщо він кіберпанк тягає, уявіть собі, під 50 FPS, то чи можна монтувати на ньому Adobe Premiere? Це як, знаєте, це як блокнот перевіряти зараз. Wi-Fi 6, але таке, середнячок, тут я повинен вам сказати. Ну і, звісно, USB 4 з підтримкою Power Delivery 100 Watt. Коротше, хлопці, переходимо, вже тестуємо, відповідно підписавшись. А потім повертаємось і робимо висновки. Ну що, саме з PUBG ми і почнемо. Середнє налаштування, просто я такий груну PUBG, дуже-дуже завзятий. Зараз граю без звуку, це дуже погано. Але ладно, якось впораємо. Якось впораємось, зільємося дуже швиденько. Оу, you touch my tra-la-la. Коротше, не дивлячись на те, що тут вбудована графіка, 80, 60, 59, від 50. Опа, привіт, хлопці! Стояти. Один прилетів. Привіт, дружаня, давай. Ту-ту-ту-ту-ту. Де ще хтось? Він, ти сам щось був? Ти був сам? Це дуже некрасиво. Коротше кажучи, можна грати. На середніх налаштуваннях, дивіться, налаштування, графіка просунуті повністю середні. Якщо увімкну ультра, то це буде приблизно 40 FPS. Але на таких налаштуваннях, на середніх, ми отримуємо найбільше задоволення. І будемо грати десь приблизно у середніх 60 FPS. 60, 70 навіть десь проскакує. Тож нормальний собі варіант, я вам скажу так. Зараз буду вимикати, ми ще спробуємо інші, більш такі важкі ігри, звісно. О, яка тачандра. Давайте. Ти знаєш, що це гра про драки, а не про тачки? Та ладно, ти подивись, яка тут тачандра. Ось давай, ну розкажи мені, якщо гра про драки, подивись на цю тачандру і подивись на моє вбрання. Це дуже сексуальна жінка. Лисиця сказала, що я дуже сексуальна жінка. Бачили, який в мене персонаж? Ну, просто полюбляю грати у PUBG. Ладно, нехай мене зливають там, ладно. Но що ж дає нам таку можливість пограти? Будемо так, знаєте, міксовано тестувати. Що нам дає таку можливість пограти? Давайте почнемо з GPU-Z і з CPU-Z. Дивіться, якщо брати по центральному процесору, то це в нас AMD Ryzen 9 8945HS, це Hawk Point, 45-ваттний, 4-нанометровий, з кешем 3-го рівня 16 МБ, 8 ядер, 16 потоків, 8 фізичних ядер. Пікові значення частоти, які ми отримували власноруч, я вам покажу трохи пізніше. Мені не важливо, що там заявляються. Мені важливо те, що ми бачимо своїми власними очами. Плата в нас на PCI-Express 4. У нього, до речі, там ми бачили, є PCI-Express 4X4. Пам'ять в нас DDR5, 32 ГБ. І тут написано 4x32, начебто 4 потоки по 32 біт. Так, тут дві плашки пам'яті DDR5, ці содіми, але вони працюють, кожна пам'ять працює, DDR5 так побудована, що 64-бітна ділиться ще на два субканали. Тобто фактично це 4 канали по 32 біт, тому вона швидше набагато. Ну, ми бачимо, що тут два слота пам'яті DDR5 5600. Давайте забенчимо її, подивимось, якому процесору вона відповідає, а потім закріпимо цей результат за допомогою AID64 нового їх тесту. Ми бачимо 693 бали на 6000
9938,4 у багатоядерному тесті. Якщо, ну, звісно, скоро й 9-13900К тягатися ми не будемо. І інші процесори, які ми там беремо 16 фізичних ядер, то немає сенсу їх порівнювати. Але якщо ми візьмемо хоча б 10 фізичних ядер, 10 на 20 Core i9-10900K на 3,7, то ми у багатопотоковому тесті відстаємо на 6%, але випереджуємо на 19% в одноядерному тесті. Уявіть собі, Core i9-900K. А якщо брати співвідношення ядер до потоків, то 8 на 16 Core i9-11900K просто зливає йому. І зливаємо, ну, він у одноядерному тесті фактично такий самий, а у багатоядерному він відстає на 6%. Це прикольно, слухайте. Якщо брати AMD Ryzen 3700 8 на 16 він буде зливати, але це ж в нас, ви ж розумієте, це в нас повноцінний десктопний варіант. І, звісно, AMD Ryzen 5950X на 16 ядер фізичних, він начебто і сильніший, але в одноядерному тесті він слабіший. І якщо брати співвідношення ядер з потоками, то він зливає теж, хоча тут і інші цифри. Тож, ми бачимо, що за допомогою центрального процесору ми дуже багато вивозимо. А з графіків у нас, бачимо AMD Radeon 780M, дуже-дуже вже відома вбудована графіка, яка нам дає можливість грати навіть у кіберпанк на нормальних налаштуваннях з нормальним FPS. 128-бітний, 4-нанометровий Phoenix, ну і тут більше нам дивитись нічого. А давайте підтвердимо наші тести самого процесора за допомогою AIDA64, а потім по всім тестам далі підемо. В нас є два тести, які ми перевіряємо. Це Checkmate, CPU Checkmate. Це новий тест. Раніше був CPU Queen, зараз Checkmate. Checkmate більш продуктивний і більш такий дає точні показники. І він відповідає, бачите, він випереджає процесор 8-ядерний Core i9-11900K, як і було у тому тесті. Практично вони там десь дуже близько. І я думаю, що це із-за пам'яті, яка там стоїть DDR4-3200. Воно випередило 12-ядерний Ryzen 9 5900X. Тут, якщо брати теж там конфігурація на чипсеті 550, там на DDR4 пам'яті, і 10-ядерний Core i9-10900K і 11900K. А якщо брати PhotoWorks, то тут зовсім прикольне таке співвідношення. Справа в тому, що PhotoWorks – це рендеринг у пам'яті дуже великих 10 зображень з різноманітними ефектами і заміром часу рендерингу. Давайте дочекаємось результату, і там буде трохи прикольний результат і за дуже швидкої пам'яті саме цієї DDR5 5600. І, будь ласка, що ми маємо? Що ми випереджаємо навіть 16-ядерний Core i9-12900K, бо там у нас пам'ять 4800. Ми випереджаємо 16-ядерний E5-2670 і дуже наблизились до 16-ядерного Core i9-7950X. І там пам'ять навіть швидша. Тобто ми дійсно маємо потужний процесор. Температуру ми не міряємо у AIDA64. Це безглузда затія, ми потім це побачимо на PC-Mark в максимальних умовах використання. А за що я люблю кіберпанк? Так, ми будемо зараз тестувати кіберпанк, будемо, знаєте, так міксувати тести, іграшки, бо саме для ігор його щось беруть ці міні-ПК у такому використанні. Давайте графіка. Я вам відразу кажу, середнє налаштування графіки – це ідеальне для кіберпанку на цьому типові відеопроскорювача. Бо тут в нас є і хай, і ультра, і рейтрейсинг. Без рейтрейсингу середні показники. Давайте запустимо бенчмарк і подивимось, що в нас вийде. І саме я люблю тестувати кіберпанк, бо в нього є графічний тест дуже класний, який показує реальні показники графіки у кіберпанку. І ми тут бачимо, що в нас максимально було 62 FPS, середнє 47 FPS і мінімальне 38. Грай не хочу у кіберпанк, звичайний кіберпанк. А ось те, що він завантажився дуже швидко, це завдяки M2 NVMe диску, який в нас тут є. Ми зараз стартуємо з вами тест цього M2 NVMe диску і будемо моніторити температуру.
то дуже швидкий диск, відразу кажу. Ну і що ми бачимо? Що в нас дуже крутелезний за швидкостями M2 NVMe SSD. Це в нас PCI-Express 4X4 на NVMe, стандарт NVMe Express 1.4. І коли ми тестували, температура в нас була максимальна, що я бачив, на декілька секунд піднялась до 70 градусів, що не є критичним для такого типу носіїв. І це було лише у якомусь максимальній записі, у максимальному запису, буквально там на декілька секунд. На прямому читанні була до 65-68 градусів, теж на декілька секунд піднімалась, а потім вона приходила у норму, тобто вона опускалася нижче 60 градусів. Тож ми вважаємо, що це нормально працюючи в нас M2 NVMe. А ось щодо продуктивності його у якості робочого ПК, то тут просто шедеврально все. Essential 10994 бали. Продуктивність це у робочому моменті. Word, Excel, презентації 10266. І навіть у створенні цифрового контенту 10 000 балів. Результат у 7487 балів для міні-ПК, це навіть для ноутбука забагато, для нормального. І давайте тепер так, я зараз ще обговоримо їх. Максимальна частота, яку ми бачили тут, 5235, мабуть. Ану, зараз чекаю. 5235 МГц – це фактично максимальна частота, на яку підіймався наш процесор. Тобто це те, що я бачив своїми очами. Я це повинен вам сказати. 5235. Тепер температура. По температурі досить стабільний міні-ПК. Все прикольно. 60 градусів. При середньому навантаженні, при максимальному навантаженні 80 градусів і десь пікові значення, там, наприклад, коли в нас було вже на рендерингу відео, де в нас і графіка, і процесор були на максимум наприкінці самого рендерингу, там щось десь пікове значення видало 88 градусів на одну секунду. Лише на одну секунду, щоб ви розуміли, у порівнянні з нашим, з моїм Asus ROG Strix, де в мене AMD Ryzen 6900HX з RTX 3060, ця температура десь 95. І вони кажуть, що це повністю нормальний варіант. Тому я тут ніяких проблем не бачу. Тепер стартують додатки в нас нормально. Відеоконференц-зв'язок просто ідеально. Коли в нас Face Detect доходить до 56 FPS, чи Face Detect в приваті через OpenCL до 166 FPS, то це просто прикольно. Ну і веб-браузінг. Будь-які онлайн-відео, будь-які анімовані об'єкти по 300 FPS – це класні варіанти. А стосовно робочих його моментів, Excel – калькулювання, копіювання, робота з базами даних, написання документів без проблем. Для фотошопу ідеально підходить, дуже високий показник 14 000 балів саме по редагуванню фото. Рендеринг в нас 149,9 FPS на секунду. Це нормальний, класний показник. Тобто, якщо ви маєте там відео 60 FPS, ділите 149,9 на 60 і отримуєте. Ну, це приблизно 1 до 3 буде, 1 до 3, і втричі швидше відео. Якщо у вас буде відео, яке ви рендерите 10 хвилин, то ви його зарендерите десь за 3,5 хвилини. Це нормальний показник. І навіть на on the go, як це, знаєте, редагування у реальному часі, ви можете предогляд робити на швидкості 46 FPS. Це класний показник, і ви не будете мати ніяких фризів при редагуванні. Тобто, як робоча лошадка, це просто ідеальна штукенція. Але ж, мабуть, ви мені не повірите, тому ми запускаємо Excel, твій улюблений Excel. Для мене, так. Як ми тестуємо Excel? Ну, звісно, створюємо, наприклад, 5-6 якихось ячеєк. Так, стоп, кудись я вже пішов, не туди. Звісно, з калькулюванням якимсь базовим, цього буде достатньо, там помножимо на якісь цифри, а тут ми будемо складати це плюс ще раз це і помножувати, ні, і будемо ділити на 3, а потім беремо оце все, цей масив, і створюємо великий масив даних. І розтягуємо його на декілька тисяч строк. Поясню, у дуже
таких повільних ПК це займає до 10 секунд заповнення і рекалькуляція. Тут на 2000 строк в нас за 4-5 секунд воно зробило вдвічі швидше, ніж, наприклад, на N100 для робочого процесору. Це великі масиви даних з рекалькуляцією, ми можемо відмічати їх, копіювати, переносити. Жодних обмежень по використанню у такому варіанті немає. Як, в принципі, і давайте так, ось, будь ласка, ми запускаємо відразу, у нас WildRiver 4K йде, це в нас наш стандартний тест на відтворення YouTube 4K, як ви бачите, 3840 на 2160, жодних дропів, я в стартові дропи, поки воно розгорталося, це просто несуттєво. І Connect 108 мегабіт. 108 мегабіт. Уявіть собі. І це все завдяки, зараз в нас, знаєте, на чому ми тестуємо? На Wi-Fi 2,4 ГГц. 2,4 десь мають класний показник, 130 мегабіт, давайте 140 навіть мегабіт на завантаження. Зараз перевіримо 5 ГГц і перевіримо LAN G45. Я хочу вам нагадати, тут у нас два порти LAN G45. По 2,5 гігабіти. Це дуже важливий момент, коли ви заводите два провайдери, чи заводите, наприклад, якийсь наш сервер, ви можете тут об'єднувати його через 802.3AD для прямого з'єднання. Таке теж можливо, там таке можна робити, чесно кажучи. Давайте 5 ГГц Wi-Fi. Тут у нас стоїть MediaTek модуль. Скажу вам так, Connect там буде 1.2, тому тут Wi-Fi буде не більше, ніж 600 мегабіт, але це нормальний теж показник для Wi-Fi. Враховуючи те, що роутер стоїть там не біля мене на столі. Ні, біля мене стоїть роутер, але тестовий і вимкнений AX6000. 554 на 898 і давайте LAN G45 на 2,5 гігабіти зараз вимкнемо. І тепер тестуємо LAN G45. В нас зараз є 2 гігабіти, 2,5 на завантаження, на вивантаження лише не гігабіт. Але тут чесний порт на 2,5 гігабітний. Ми бачимо те, що ми маємо зараз по ширині каналу. Що я вам скажу? 1967 мегабіт, середній результат на завантаження. На вантаження тут буде гігабіт, відразу кажу. У нас щось свіч наш, Зюхель, ми не знаємо, що з ним робити, на вивантаження щось робить, обмежує нам вивантаження. Будемо, давай змінимо назву. Я думаю, що назву змінити в нас не вийде, це нічого не дасть. Тепер Horizon Zero Dawn. Теж мені подобається ця іграшка із-за того, що в нього є тест. Ми бачимо, що в нас заповнено практично всю графічну пам'ять. Із 4 ГБ ми бачимо 3975. І будемо тестувати в оригінальній якості, як це було на PlayStation. Тобто, бачите, тут Preset Original. Стартуємо бенчмарк. І у результаті тесту ми бачимо, що спокійнесенько 63 FPS середнього ми тут отримуємо у оригінальній якості PlayStation. А давайте ми відразу я вам покажу ще сам геймплей, бо я граю таке обрав локацію, де дуже багато зелених насаджень, дуже багато дрібних деталей, і тому буде показово. О, бачимо. Бачите, багато травички, в нас листя на деревах, дуже багато дрібних деталей, волосся. І це приблизно 50, 53, 55 FPS. Я навмисно бігаю серед трави. Бачите? Волосся розвиваються, наркоманська якась дівчина серед травички бігає, така дуже щаслива. Але це дуже-дуже круто. Грати на цій встроєній графіці спокійнесенько в оригінальній якості PlayStation. Ви не те, що зможемо, ми рекомендуємо це робити. І так, у танках ми обираємо з вами налаштування графіка, високі налаштування, звичайні високі налаштування. І ми бачимо тут зараз стартові 90, 100, 112 FPS. Давайте поїхали на високих налаштуваннях. Це не якесь вам лайно. Давай, поїхали. Так, ну що, поїхали. 112, 106, 102, 104. Хлопці, для танків просто неймовірна річ. І він тихесенький. Він тихесенький, це я прям підтверджую. Давайте зараз спробуємо у когось поцілити. Я, правда, такий як Кела, який промахується постійно. Ну, танкист з мене, ніфіга не танкіст. А хто з тебе гарний? Хто з мене гарний?
піздолох-любитель. Підтверджую. Я тобі зараз підтверджу. Зараз тебе полетить щось. Так, так, так. А де усі? Я поїхав об'їжджати, жодного танку немає. У кого стріляти? А ну йди сюди. Давай, давай, давай. Бля, я промахнувся. Якась башня їде довбана. Давай. Опа, прорядив. Є. Поїхали. Кудись сховаємось. Куди ти стріляєш? Ти... На тобі. Є один. Слухайте, для танчиків піде. Навіть коли там щось задимлено. А де там? Хто там? Що ти там здалеку стріляєш? О, я промахнувся. Як я міг? А ну давай ще раз. Тебе це дивує? Так, тихо. Дивує. Мене нічого не дивує. Нехай вони дивуються. Чого я дивуватись потрібно? Та напишуть, що о, це мій тіммейт. Чи як вони там про мене? Рок. Так, ще разок. Слухайте, ну в мене питань немає. Я можу вже переходити, робити висновки. Що ми ще не потестили? Усе потестили. А, давайте ще 3D Mark покажу. Таке вже таке на... як самий такий останній тест, який я ще не врахував. Я КС навіть не буду тестити. Бо якщо кіберпанк працює, там КС-ка більше 100 FPS буде 100%. Так, ну і 3D Mark. 3451 бал. Це у рейтингу міні-ПК. Дуже прикольний бал. І знаєте, що тут виділяється? CPU score 11164, graphics score 3076. Якщо сюди під'єднати через Thunderbolt на GPU якийсь 3070 чи 3080, то тут буде зовсім інша картинка. І буде десь приблизно 12 тисяч балів. Так, зафігачимо, коротше. І знаєте, буде зовсім. Я колись вже ж знімав відео про такі експерименти, де ми на Білінку таке робили, так? Так, коротше, я йду і вже роблю висновки. Чесно кажучи, мені сподобалось те, що вони поставили Crucial пам'ять, Crucial SSD, дуже все прикольно. Ми можемо рекомендувати за цю ціну, брав я його на Алішки, посилання опису під цим відео. Але що я можу вам сказати ще одне? Справа у тому, що я б замінив би ще блок живлення. Щось мені, знаєте, трохи замалий для 120 Вт. Хоча, хто як, знаєте, як кажуть, не головне розмір, а як ти їм користуєшся. Тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Morfine MP600. На все добре.